Близько 70 тисяч військових цього року уклали контракт на службу в українській армії. Про це повідомила речник Міноборони Оксана Гаврилюк. За її словами, серед новоспечених військових майже 7,5 тисяч офіцерів. Також вона повідомила, що військова служба за контрактом у збройних силах України залишається однією з найбільш конкурентно спроможних на ринку праці протягом 2014-2016 років на службу прийняли 90 тисяч контрактників.